Шановні представники засобів масової інформації, дії зараз ми бачимо, які розвертаються біля Верховної Ради, і я впевнений в тому, що тільки одна людина може вирішити сьогодні цей конфлікт, який є в суспільстві. Я звертаюсь до президента України. На ньому лежить вся відповідальність, і в його руках на сьогоднішній день вся повнота влади в країні. І впевнений в тому, що тільки він може вирішити це питання. Тому звертаюсь до нього, як відповідальний політик, президент України повинен об'явити дострокові вибори президента та парламента. Я впевнений, що це знизить температуру в суспільстві. Зробіть це, і це буде вихід, і це буде мужній поступок. Тим же самим часом я звертаюсь до президента, уберіть, будь ласка, Беркут та внутрішні війська з вулиць. Я впевнений в тому, що і дайте команду для парламенту. Він повинен проголосувати і підтримати акт повернення до Конституції 2004 року. Це буде дії, які понизять температуру в суспільстві. Це єдиний шлях, який ми можемо зараз вирішити глибоку політичну кризу, в якій зараз знаходиться. Парламент повинен сформувати новий уряд. І ми, як опозиція, готові взяти відповідальність на його формування. Зараз вже час іде не на години, іде на хвилини. Тільки від дій президента зараз залежить, яким чином будуть розвиватись події в країні. Це відповідальне рішення, і це рішення лежить на людині, яка має всю повноту влади, і також ще хочу підкреслити всю відповідальність за події, які відбуваються в країні. Тому що парламентська більшість без вказівки від вулиці Банкової не приймає рішення, і, на жаль, спікер парламенту також без вказівки з Банкової також не приймає рішення. Це єдиний шлях виходу з цієї критичної ситуації. Дякую.